Майкл Чопин еще раз на классе. Доброго вечора. Від імені Європейської Федерації кунг-фу і Федерації кунг-фу України ми вітаємо вас зі святом. Добрий вечір. А від імені Європейської Федерації кунг-фу і Федерації кунг-фу України ми вас привітаємо в Міністрі. Добрий вечір. Сьогодні ми представляли воїнське мистецтво стародавнього Китаю кунг-фу. Наша організація існує вже 30 років, започатковано у 1988 році. Мы сегодня вам показывали, демонстрировали искусство кунг-фу, древнее искусство Китая. Наша организация существует с 1988 года, уже 30 лет. А зараз на вихід. Федерация кунг-фу Украины, учни Центру воинских мастерств «Форма». Будь ласка. Вітаємо, вітаємо учасників. Ми вітаємо вас в таборі «Містраль». Маємо надію, що ми проведемо тут добрий час. Слава Україні! Дякую. Так, спасибо вам большое.